На малій сцені в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі актори презентували свої роботи. Сьогодні у нас номінації представлені. Це номінації колективи, дорослі колективи зі званням «Народний», колективи без звання «Народний», колективи дитячі і студентські молодіжні колективи. Я думаю, що це поштовх співпраці. Я дуже вдячний Баштовій Наталі Анатоліївні. Вона запропонувала провести останній гала-концерт «Смотр-колектив» на базі професійної театральної сцени. Це для аматорів, для любителів театрального мистецтва такий поштовх здійснити свою постанову на професійній сцені. Перед виступом на сцену колективи жваво повторюють слова, репетирують танці та пісні, переодягаються і гримируються, отримують останні настанови від своїх керівників. Серед них і Микола Дурош. Розповідає, перед виступом хвилюється. Суперники сильні. Їх вистава «Посмішка долі» має вибороти перемогу, запевняє хлопець. Це дитяча сказка, можна так сказати, з дуже цікавим підтекстом, дуже цікавим сценарієм, іноді з різкими поворотами, які інтригують. І чому саме вона вас спитала? Тому що вона дійсно взяла за душу трошки. Будемо сподіватися, що пройдемо далі. Дуже сподіватися. І його свита вже 2 години гнала, а кравці сплять. Прекрасно! Таке тільки у нас буває. Стукайте. Я? Ну не я ж! Ви чоловік, ви король. А я всього лиш статс-секретарка. І так все практично на мені. Ще одна учасниця театрального конкурсу – Марія Лубковська. Дівчина розповідає, не хвилюється, адже впевнені у своїх силах та у своїй виставі. Ми будемо сьогодні показувати будиночок, який збудував собі Джек. Це переробка з англійської народної пісні «Дом, який построїв собі Джек». Вона розповідається про Джека та його звірів, які між собою там конфліктують, всі хатні справи, там розповідається про життя. Вона просто дуже цікава, дуже легка на дію, і вона дуже сильно захоплює за душу. Це хатка! Це хатка! Це хатка! Наша хатка! Наша! Наша хатка! Наша! Це хатка? Так. Це хатка. Всі виступи сильні, запевняють члени журі, та розповідають, як саме оцінюватимуть колективи. Я завжди спостерігаю за тим, як режисер підходить до матеріалу, наскільки його це чіпає, як це його стосується особисто, як він через свої почуття ставиться до цього матеріалу і навчає своїх дітей в театрі або дорослих людей, акторів, тобто. Організатори ж зазначають, через велику кількість учасників, починаючи з наступного року, вони проводитимуть відбіркові тури. Колективи, які мають звання «Народний», «Зразковий», автоматично переходять до конкурсу, а колективи, які сіл, з районів, без звання «Народний», «Зразковий», будуть проходити відбірковий конкурс. За перші місця колективи отримали кубки та нагороди. Надалі ж переможці братимуть участь у Всеукраїнському театральному фестивалі від Гіпаніса до Борисфена. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.